Моє вітання на часі актуальне інтерв'ю. І сьогодні у День Соборності поспілкуємося із викладачами української мови про закон, який наробив галасу серед громадян, а саме закон про використання та функціонування української мови. У мене у гостях філологи, викладачі української мови Анастасія Теплякова та Наталія Гейман. Дівчата, моє вам вітання у нашій студії. Вітаю. Як давно ви почали говорити українською і наскільки для вас це важливо? Так, з мене спершу. Ну що ж, насправді мій перехід на українську мову був дуже цікавим, тому що я була одна із тих, хто казав, головне не говорити українською, а знати українською. Краще російською, ніж суржиком. І це було ще років 6-7 тому. А зараз я вважаю, що краще суржиком, краще намагатися і потім виговоритися до хорошої української мови. Тому років 5, мабуть, це почалося так тотально, а зараз уже це просто природно. Ну, аналогічно майже, тільки трошки раніше, ще, напевно, рік 98-й, коли вже сформувалося бажання йти на факультет української мови і літератури і вивчити мову досконально для того, щоб передавати свої знання дітям. Ну, тобто це десь було мені років 15-16, коли я почала слухати українську музику і якось мені настільки зайшло і сподобалося, що от вирішила все ж таки зайнятися мовними питаннями для спочатку для себе особисто, а потім для когось іншого. Добре, перед тим, як почну все ж таки говорити про цей закон, хочу вас спитати, як заохотити громадян держави Україна розмовляти українською? А ви знаєте, їх можна не заохочувати. Можна не заохочувати, зараз поясню чому, тому що зараз стільки класного українського контенту, стільки класного українського перекладу тих же закордонних фільмів, нашої музики, нашої літератури. Ну, не вивчайте, не читайте наше класне, будете потім самі сидіти і шкодувати. Ну, насправді так, я з Настю погоджуюся, але якщо це громадяни України, то я думаю, що їх не потрібно заохочувати до вивчення мови, адже громадянин країни і так має розуміти, що в Україні державною мовою є українська, і ну, нікуди без цього не дінешся. Тобто нікуди ти не в вищий навчальний заклад ти не вступиш без знання мови. Не знаю, там на етикетці за новим законом ти не зрозумієш, якщо там буде українською. Тому громадян України не потрібно заохочувати. Варто давати більше контенту українського, якісного контенту. І все буде само собою природньо і спокійно. Добре, тоді до самого закону. Що вам особливо в ньому подобається і, можливо, є якісь речі, які б ви змінили в цьому законі? Ну, особисто мені подобається, що закон все ж таки є, нарешті. Незалежна Україна з 91-го року, але закону, який би регулював українську мову в українській державі, його не було. Ми користувалися законом, ще, який був ухвалений в 89-му або 86-му році. Це був закон УРСР, де там українська мова не вважалася державною, але вона мала вивчатися на рівні. Сьогодні цей закон є. Добре. Що би мені хотілося, щоб там було? Напевно, не в законі, а в тому, як держава цей закон пояснює. В тому, як держава підносить цей закон громадянам. Щоб державні діячі, які цей закон ухвалили, які його написали, пояснили кожному громадянину цієї країни, що там такого страшного і чого там страшного немає. А страшного там немає абсолютно нічого. Добре, рухаємось далі. Чи справді ухвалення цього закону розколює українське суспільство і загрожує масовими протестами російськомовного населення? Думки такі є. Що скажете? Я абсолютно не погоджуюся з тим, що це взагалі має когось або щось там розколювати. Тому що я знаю чимало тотально російськомовних людей, які послуговуються у побуті, на роботі російською мовою, але вони за цей закон. І вони якраз вимагають, щоб їх вимагали, їх обслуговували українською мовою, тому що держава Україна, мова українська. І, власне, інших питань якихось просто в них немає. Але вони говорять російською.
Але вони за цей закон. Здавалося б, парадокс, але мені здається, це абсолютно логічно, тому що закон не регулює мову побутового спілкування. Тобто ви можете вдома говорити та будь-якою мовою. Але все ж таки є більш суспільні якісь галузі і є мова обслуговування, яка повинна бути в першу чергу українською. Якщо клієнт просить іншої мови, тоді будь ласка. Але щодо галасу, зараз це, мені здається, фіктивно і штучно роздувається так, що нам здається, що зараз вийдуть якісь налякані російськомовні, будуть палити портрети Шевченка, але цьому просто допомагає преса. От і все. Насправді такого немає. Насправді всі ті люди, які здіймають галас і там, не знаю, пишуть дописи у Фейсбуці, це просто люди, які багато дивляться телебачення, читають таких самих дописів і просто підтримують цей, як зараз модно говорити, хайп, цю хвилю якоїсь там обурення. Конкретних дій, ну, проти чого? Проти Конституції України, в якій в 10 статті сказано, що державною мовою є українська? Ні. Проти того, повертаючись до попереднього запитання, що люди не розуміють, що це таке? Ну, можливо, але тоді все знімається тільки тим, що от дивіться закон, почитайте його уважно, без політиків, без нагнітання з телебачення, да? А просто почитайте, що там для вас страшного нічого немає. Повторюся, мова побутового спілкування, релігійна мова, будь ласка. Добре, як бути з тими, хто порушує цей закон? Ну, як би ви... Якби була можливість виконувати покарання, що б робили з тими, хто порушує закон? Скажемо про мовні патрулі. Ви знаєте, одного разу ми пожартували в ефірі про мовні патрулі, а потім нас перепитали, чи правда будуть ходити патрулі, які будуть заарештовувати людей за російську мову. Ну, я би подивилася на це, але в якійсь паралельній реальності. Як роблю це я, наприклад? Тому що зараз, якщо я приходжу до якогось магазину, зазвичай до мене звертаються українською, потім уточнюють, чи можна до мене російською. Я прошу зі мною спілкуватися українською і завжди кажу, що у людини це добре виходить, а зазвичай так і є. Тому що зазвичай це все проблема, ну, просто перших кроків. Завжди незвично щось робити вперше, вдруге чи втретє. Тобто є це правило 10, здається, тисяч годин, коли ти 10 тисяч годин щось робиш, і тоді в тебе це виходить, ну, як мінімум, дуже добре. Просто треба трошки поговорити українською, і виявиться, що вона не така вже й незрозуміла, не така вже й незвична, не така вже й що знає, яка там ще українська мова. Тобто для мене зараз, як для викладача, як для українки, для українки, яка хоче чути українську, це заохочення і це дуже спокійне реагування. Тобто я прошу, я дуже лагідна, я дуже терпляча і... Мені здається, це правильно. Принаймні, на дуже-дуже таких перших порах. Ну, добре, я згоден, що саме в цих випадках так. Що робити з політиками? Що робити з міністрами? У нас багато хто з міністрів не розмовляє українською мовою. Багато хто з міських голів, навіть не буду називати прізвища, дуже відомі. Але вони не можуть розмовляти українською мовою. Чи слід їх притягати до відповідальності? І якої саме? От про що я питаю вас, дівчата. Ну, насправді, те, що вони не можуть, це виключно якісь їхні, не знаю, фантазії і переконання. Навіть слона можна навчити курити, і, ну, немає нічого складного в цьому, як вже Настя сказала, що кожен може навчитися, якщо він почне практикувати. А по-друге, ну, для цього мають бути якась, не знаю, там, спеціальна комісія, так, яка би регулювала використання української мови в політиків, державних діячів, державних службовців. Адже їх в першу чергу це стосується, цей закон. Він не стільки розповсюджений для всіх громадян України, як на держслужбовців і сферу обслуговування. Тому я думаю, що, ну, не знаю, у Верховній Раді там чи якийсь має бути складений комітет, скликаний щодо отаких от історій. Я до чого кажу, дівчата, дивіться. Майже 30 років незалежності, так? І багато хто з політиків в цій політиці, починаючи з початку 90-х, але люди чомусь не навчилися. Чи можна розраховувати на те, що такі люди коли-небудь все ж таки почнуть розмовляти? Ну це ж не синітниця. Ну, погодьтесь. Тут уже, здається, без мовних патрулів не обійтися. Але я думаю, якщо люди з початку 90-х років у політиці, якщо люди не вивчили української мови, то... Це або свідоме небажання і свідома неповага до української мови, відповідно, до України в цілому,
або ну, це вже якісь проблеми фізіологічні. Тому що я не вірю, що людина не може вивчити мови. Я не вірю, тому що я з таким не стикалась, я таких людей не знаю. А я вже кілька років викладаю, ну, не бачила зовсім неспроможних. Тому... Це все ж таки більше бажання чи не бажання? Це бажання чи не бажання. Більше того, це повага чи не повага до мови. Людина може дійсно не мати часу достатньо, не мати достатньо ресурсів, щоб вивчити українську мову, але вона може її поважати і принаймні намагатися говорити українською. До речі, якщо говорити про мову президента Зеленського на початку і зараз, вона покращилась чи ні, на ваш погляд? Вона покращилася, тому що якби, ну, майже всі знають, хто навчає президента Зеленського українській мові. Це Олександр Авраменко, який є упорядником підручника підготовки до ЗНО. Він, здається, питання ще до ЗНО складає. Тобто це професійна людина, яка може навчити будь-кого говорити українською мовою. Так що, ну, насправді його українська стала кращою. Добре. Кого і як навчаєте ви українській мові? Я навчаю усіх охочих на курсах у Січеславській просвіті. І насправді тому я можу так сміливо говорити, що можна навчити кожного. Тому що до мене приходять люди дуже-дуже-дуже різного віку. Від дітей до бабусь. Приходять інколи прямо цілими родинами. Бабусі, діти і от середнє покоління. І я також викладаю в університеті митної справи і фінансів. Але зараз у нас немає іноземців, немає потоку як такого. І тому, знову ж таки, можу сказати, що іноземців можна навчити української мови. Ну, це я можу підтвердити щодо іноземців, тому що колись ми з Настею перетиналися в одному закладі освіти, і Настя приходила до нас в гості зі своїми іноземними студентами, здається, з Марокко. Це був колосальний досвід, коли вчитель української мови розповідає марокканцям про, наприклад, українську страву борщ, і вони розуміють і намагаються теж щось сказати. Це було фантастично. Знову ж таки, де Марокко, де українська мова. А я навчаю так само всіх охочих в одному з ресторанів Дніпра. Ми збираємося на розмовний клуб. Тобто Настя більш такі, скажімо, фундаментальні знання дає, а я веду розмовний клуб, де просто ми вчимося не соромитися розмовляти українською мовою, де ми збираємося там однодумцями, і це так само дорослі люди, це, не знаю, люди, які витрачають свій час після роботи, йдуть там не додому до родини, а йдуть на вивчати і говорити українською мовою. Тобто це, ну, дорослі свідомі люди, яким не просто потрібна українська мова, яким це цікаво і вони хочуть її вивчати. Хочу почути вашу думку, чи обмежує закон мовні права корінних народів та національних меншин? Як вважаєте? Ні, абсолютно не обмежує. В законі йдеться про те, що діти, ну, наприклад, ті там на Буковині, вивчають початкова школа, вони вивчають на рівні з українською мовою і мову, наприклад, румунську. Своєї нацменшини. Тому нічого він не заперечує, не забороняє. І при вступі, здається, у вищий навчальний заклад абітурієнт має здати як українську мову, так скласти, так і свою рідну мову. Добре, публічні заходи іншою мовою також під забороною. Чи це можливо? Ви, я розумію, вивчали цей закон, що скажете? Ні, так само. Публічні заходи переважно мають відбуватися українською мовою. Якщо це публічні заходи якоїсь, знову ж таки, нацменшини, за попередженням, да, якихось там відділів культури, там, міської ради, да, говориться про те, що в нас сьогодні свято там врожаю, умовно кажучи, там десь на Гуцульщині, і ми будемо проводити в межах оцього свята там своєю мовою. Тому, знову ж таки, нацменшини в цьому законі абсолютно не постраждали. Цей закон просто захищає українську мову, яку насправді дійсно потрібно захищати, тому що наразі кожній людині, яка проти цього закону, варто вийти у Дніпро, не в річку Дніпро, а в місто Дніпро, так, і спробувати говорити українською бодай один день і поспостерігати за реакцією. І вона буде, скоріш за все, не завжди позитивною. І тоді люди відчують, що проблема все ж таки є. Якщо говорити про реакцію, про яку ви зараз казали, Анастасія, ну, мовний закон вже діє тиждень, так?
Ну, він діє з 2019 року, з травня. Ну, скажімо так, ну, але наступні його положення почали діяти вже в січні, 16-го. Так? Спостерігали реакцію, як це відбувається? Чи є якісь конфлікти, суперечки, коли, ну, можна все перевести на жарт, а можна закінчити якимись образливими словами один інший бік? Я спостерігала, наприклад, у касирки в магазині, вони говорять українською і кажуть просто дослідно, я чувствую себе дурою. А даремно, у неї все чудово виходить. І я думаю, що це знову ж таки питання незвички, питання того, що, ну, здавалося б, уже закон діє, але тепер прямо зовсім-зовсім він діє, а колись він буде діяти зовсім-зовсім-зовсім. Ну, тобто це якось досить дивно для України. Можливо, вже варто один раз вивчити ті кілька фраз і вже більше через це не перейматися. Я спостерігала поки що тільки невпевненість у собі і такий певний страх, певний стрес, звісно, у людей, які до цього не спілкувалися українською. Завжди, коли робиш щось вперше, в тебе є певний стрес. Але з практикою у них це обов'язково вийде. Абсолютно підтримую. Я ще з таким не перетиналася. Тобто, ну, поки що те, що там стосується магазинів, супермаркетів, на рівні там, чи вам потрібен пакет, от ваша решта, до побачення, приходьте ще. Ну, поки що все було добре і спокійно. Єдине, що я би хотіла, не знаю, якось звернутися до нашої громадськості, такої патріотично налаштованої, та, що, ну, все ж таки не варто от занадто змушувати всіх зараз одномоментно перейти на українську мову. Тому що, ну, це може викликати абсолютно зворотню реакцію. Не те, щоб я не була там, не те, щоб я там підтримувала якусь лагідну українізацію, але і занадто якихось радикальних кроків і якихось вимог, ну, їх не варто зараз робити. Мова – це той момент, яким користуються завжди політики. Завжди. І навіть люди, які сидять в одному окопі, вибачте, да, один говорить українською, один російською, вони можуть посваритися тільки через те, що хтось від кого щось буде вимагати. Ну, не потрібно вимагати говорити мовою. Це має бути природньо. І якщо воно з'явиться, воно з'явиться. Якщо не з'явиться, воно буде використовуватися виключно на рівні там обслуговування в магазині. Ваше відношення до такої фрази, що много хто говорить по-русски і являється настоящим патріотом України, і не так багато тих, хто дійсно добре розмовляє українською, є цим патріотом. Я вам скажу, через свою поведінку. Я теж так говорила. Много хто говорить по-русски, а взагалі-то я патріот України. Ну, тепер я думаю зовсім інакше. Більше того, шлях до хорошої мови лежить через погану мову. Тут треба намагатися. І для чого намагатися? Я думаю, кожна людина, яка спробує, яка почитає українську літературу, подивиться українське кіно, послухає українську музику, ну, бодай тиждень, вона зрозуміє, для чого це. Тому що це все ж таки два різні світи. Правда. А це наш, от той самий банально, знову ж таки це прозвучить, але це наш генетичний код. І це можна відчути тільки, якщо в це поринути, хоча б один раз, хоча б раз спробувати. Дуже ще одна важлива річ. Більшість законів, які приймаються в Україні, на жаль, ну, за останні десятиліття це точно, а якщо проаналізувати, вони або частково виконуються, або не виконуються, майже не виконуються. Хочу згадати, ну, наприклад, паління в громадських містах. Спочатку там штрафи, там, ай-яй-яй, зараз, будь ласка, і ніхто на це не реагує. Чи не боїтеся ви, дівчата, що приблизно через півроку, через рік може так статися, що закон сам по собі, порушники самі по собі, і життя триває? Ну, я сподіваюся, поки ми з Настю і наші колеги будуть викладатимуть українську мову, і ті люди, які ходять до нас на заняття, все ж таки ми будемо нести цю культуру в маси. Я думаю, що за півроку багато хто вже усвідомить необхідність цього. І закон, ну, закон сам по собі, він був потрібен формально. Буквально нещодавно чула таку фразу. Той, хто вважає себе там українцем, да, хто тут народився і кому важлива ця країна, йому закон не потрібен. Той, хто так не вважає і кому, ну, просто все одно, який, вибачте, висить прапор, і
які в нас закони, яка конституція, той все одно ніколи не почне виконувати жодного закону, будь-якого закону. Чи то мова, чи то куріння, чи то, не знаю, там, з якихось 10 заповідей не вбий, наприклад. Так що... Шнура галяцюн аджох. Це я вам сказав вірменською. Дякую і до зустрічі. До чого тут вірменська? До того, що ми спілкувалися про різні мови і про сприйняття цих мов у нашому громадському суспільстві. Дякую, дівчата. Дякую. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Анастасія Теплякова та Наталія Гейман. Говорили про новий закон, точніше, нові положення закону про мову. Я ж дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі.